Друзі, привіт! 14 вересня ми пікетували Верховну Раду з вимогою створити тимчасову слідчу комісію з питань розслідування державної зради вищими посадовими особами в справі зривання операції по вагнерівцям, ТСК фальсифікації справи Шеремета, ліквідації окружного адміністративного суду та щодо звіту силовиків в питанні перемир'я і в питанні так званого спільного інспектування з окупантами. В рамках цієї, оскільки нас народні депутати банально кинули, ми започаткували як відповідь на це все акцію, кампанію «Тисни». Тисни на слуг народу. Кожен з вас може бути ефективним бійцем цій кампанії. Що треба зробити? Отже, саме просте, починаємо з того, що заходимо на сайт Верховної Ради, Rada.gov.ua, відкриваємо список депутатів від «Слуги народу», заходимо на акаунт кожного депутата, копіюємо офіційну електронну адресу, на цю електронну адресу надсилаємо листа, шаблон якого ви можете завантажити на сторінці руху опору капітуляції. Обов'язково в темі вказуйте наступне речення. Вимагаю створити ТСК щодо вагнерівців за фальсифікації справи Шеремета. Прикріпляєте листа до вашого, прикріпляєте листа власне до електронної форми і відправляєте. Бажано, щоб ви робили лист в форматі PDF, ви можете роздрукувати, поставити підпис або поставити підпис, якщо у вас є, відскановуєте свій електронний, додаєте до вашого листа, робите PDF формат і відправляєте, щоб він був з підписом на депутата Верховної Ради. І так само ви можете робити подібну операцію у Фейсбуці, якщо ви знайдете акаунт народного депутата в цій соціальній мережі. Часто акаунти народних депутатів у Фейсбуці виставляються на сторінках народних депутатів на сайті Rada.gov.ua разом з телефоном. Хоча, звичайно, це роблять далеко не всі депутати, але це додаткова допомога у нашій акції. І після того, як ви розіслали листи депутатів, чекаєте відповіді, так само присилаєте. Можете інформувати нас через електронну пошту rock.org.ua@gmail.com, а також можете писати нам на сторінку у Фейсбуці. Після того, як ми проведемо перший етап кампанії з розсилання електронних листів, йдемо до приймалень народних депутатів. Особлива увага для представників регіонів України. У вас є мажоритарники, у вас є приймальні цих депутатів, приходьте і вимагайте створення ТСК. Дуже бажано, щоб ви просили депутата підписати письмове зобов'язання, що я такий-то, такий-то буду голосувати за створення тих ТСК. Хай несуть політичну відповідальність. Якщо депутат відмовляється, значить ми бачимо, що перед нами реваншист, колаборант і капітулянт. Отже, цей депутат має піти в політичне небуття разом з іншими посіпаками Росії, яких, на превеликий жаль, є в парламенті і які саботують не тільки створення ТСК, а й взагалі підігрують агресору під час бойових дій. Якщо у вас виникає додаткове питання, ви можете знайти відповіді на сторінці руху про капітуляцію в Фейсбуці, а також в інших соціальних мережах. І так само можете задавати нам питання на електронну пошту і писати нам повідомленням у Фейсбуці.